На Дніпропетровщині від учора зареєстрували усього три нові випадки захворювання на ковід, кажуть в облдержадміністрації. Із усіх 950 хворих вже одужали 266. Фахівці вважають це добрий знак. З 80 людей, які були спеціалізовані, 84 на сьогоднішній день. в Стаціонарах залишається 71. Тобто ми не положительну динаміку з точки зору загруженості стаціонарів. В лікарні Мечникова перебуває 17 хворих. Троє у важкому стані. Серед них молода дівчина, що втратила дитину через ковід, та ледь не загинула від внутрішньої кровотечі. Вона вже прийшла до тями. Вже налажуються показники крові, серцеб'єєння, держить давлення. І ми надіємося, що вона обов'язково виживе. в Україні. Ж за минулу добу одужала на 60 людей більше аніж захворіло. Найбільше нових випадків зафіксували на Рівненщині 53. Там семеро медиків заразилися від пацієнтки із переламом. Понад 30 хворих виявили на Житомирщині та Львівщині на четвертому місці. Столиця там 28 занедужалих. Було госпіталізовано 82 особи, зафіксовано дев'ять летальних випадків. При цьому загалом одужало 10 тисяч 78 осіб, а летальних випадків 727. Від початку епідемії ковідом від пацієнтів заразилися вже понад 4600 медиків. За минулу добу більше 60. ще на 10 зросла кількість інфікованих армійців. Також перший випадок захворювання зареєстрували в Мінохорони здоров'я. Там анонсують масштабне тестування. Було виявлено коло контактних осіб, з якими контактував цей працівник. А було визначено ця кількість людей сьогодні. будуть проведені відповідне тестування, щоб всі були протестовані. Якась кількість людей було відбуде відправлена на самоізоляцію. Станом на 19 годину вівторка в Україні зареєстровано 24 тисячі 340 інфікованих коронавірусом. При цьому лише 13,5 тисяч випадків активні. Це люди, що й досі хворіють. Владислава Авдієнко, новини 11 каналу.